З Петром Порошенком порозумілися. Про це заявив очільник США Дональд Трамп після зустрічі з президентом України. Примови в овальному кабінеті Білого дому завершилися вже близько 2 годин, тому тривали приблизно 20 хвилин. До цього президент України зустрівся з віце-президентом США Майком Пенсом та з міністром енергетики США Ріком Перрі. З останнім говорили про спільні проекти в атомній енергетиці, галузі видобутку енергоносіїв в Україні, а також про можливості постачання альтернативних видів палива, зокрема, зрідженого газу з США. Президент Порошенко висловив свою впевненість в надійності США як стратегічного партнера. Дональд Трамп, в свою чергу, сказав, що вони мали, цитую, «хороший діалог та порозумілися щодо багатьох питань». Це велика честь зустрітися сьогодні з Петром Порошенком, президентом України, країни, в справи якої ми всі дуже сильно залучені. Ви це бачите і про це всі читають. Ми мали дуже-дуже хорошу дискусію і досягнули значного прогресу. Сполучені Штати Америки є нашим партнером. Ми не дуже зацікавлені в залученні Сполучених Штатів Америки до активного процесу. Сполучені Штати Америки є країною-гарантом по Будапештському меморандуму. І сьогоднішня зустріч підтверджує важливість України для Сполучених Штатів і рішуче налаштованість на підтримку нашої держави.